Так, пане Юрію питає, яким би було утеплення цього фундамента у 2024 році? Мається на увазі фундамент коробчатого типу. Ну, давайте розглянемо от візьмемо цей вузол, значить, і згадаємо нормативи, що вони нам кажуть. По-перше, вони кажуть про те, що тепло спротив. Нашої цокольної частини повинен бути не менше, ніж теплоспротив нашої стінки. Так як стінка повинна бути 4 теплоспротив мати, то цокольна частина повинна бути мати утеплення мінімум 150 мм, екструдована пінополістиролу для першої кліматичної зони. В другій кліматичній зоні там трошки менше, але ППС продається майже весь кратний 50, тому, скоріше, за все, все одно буде 150. Але утеплення буде більше. По-друге, якщо це обліцювальна цегла, в проєкті 2024 року, ось тут ми би побачили вже обов'язкові термовставки, котрі ми робимо, по котрі я вам вже розповідав і показував фото з наших об'єктів, котрі ми використовуємо. Але я скажу вам, друзі, відверто, що в 2024 році я би відмовляв замовника від обліцювальної цегли. По-перше, сказати, що вона вся цегла ідеальна, я не можу, тому що, на жаль, у нас були неодноразові випадки у замовників, коли вони купували навіть дорогу цеглу, а вона потім стріляє ізвістю. Із По-друге, в сейсміці, коли у нас 8 балів, а цегла це не найкраще бліцювання, тому що при сейсміці вона не дуже стійка, на жаль, при динамічних навантаженнях. По-друге, питання мізків холоду, вузлів, воно залишається актуальним, і я вважаю, що якщо ви хочете кераміку на фасаді, будемо казати правильно, кераміку на фасаді, краще розглянути вже керамічну плитку. Вона також ультрафіолета стійка, удара стійка, має естетичний вигляд стійка до ультрафіолету, там і так далі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день обліцювальна цехла трошки морально застаріла. звісно у мене цегла на фасаді, може, у когось і підмає якби, статус цього будинку. Але з точки зору от експлуатації вартості, мені здається, що все ж ки простіше плитку, простіше вузли, менша вирагідність помилки. З облицювальною цеглою все це трошки значно складніше. Тому і вузол е, цього фундамента був би значно простіший. Тобто ми би перейшли... Тут зробили би ефективний утеплювач на глибину мінімум пів метра. Це 150 мм згідно нормативу. Тут я би вже заклав в проєкт, як я вам казав, 20 мм піноскла для захист від гризунів. І згідно нормативу я би, так як, якщо цей підвал був би розглядався як експлуата... експлуатація я би зробив би сюди утеплювач нижче. Спустив би аж до подушки. Це як вимоги сучасного ДБН.